Продумані ролі, геніальні образи, яскраві деталі. Здається, доля завжди воліла, щоб він став актором. Народний артист України Олексій Вертинський у програмі «Життєві історії». Дивіться на телеканалі «Київ» у суботу о 20:30. Мене інколи в інтерв'ю запитують, а от ви волнуєтеся? Я хвилююсь завжди. Але я хвилююсь не для того, щоб впасти в обморок, а знепритомніти. А я хвилююсь для того, щоб бути сконцентрованим, для того, щоб зібрати всі свої думки і почуття, для того, щоб глядач, який прийшов сьогодні до мене, був вражений.